До речі, в Одесі карантин через спалах кору цього тижня закінчився. Але 3 тисячі дітей, в яких немає щеплень, відвідувати школи, садочки досі не можуть. До занять не допустили навіть тих, кому вакцинація заборонена за станом здоров'я. Що освітяни планують натомість? Як реагують батьки, дізнавалися мої колеги. На вимушених канікулах одеські школярі були 2 тижні. Тепер жорсткий карантин знято. Лікарі кажуть, ситуація з кором у місті потроху стабілізувалася. Останні кілька днів нових пацієнтів з таким діагнозом поменшало вдвічі. В общем, є тенденція. Ну, давайте подождемо пару днів, ще посмотрим, як буде. Будемо надіятися, що це перший дзвіночок к стабілізації. Утім, для дітей є обмеження. Тим, у кого немає жодного щеплення від кору, відтепер заборонено відвідувати заняття в школі. Вони навчатимуться за індивідуальними графіками, переважно вдома. Педагоги вже записали відеоуроки і виклали в інтернет. Здравствуйте, дорогі друзі. Тема нашого уроку – состав слова. Ми зараз столкнулися з такою ситуацією, що сучасне молоде покоління краще розуміє комп'ютер, чим живого учителя. З такою позицією не згодна Марія, мати 9-річної Маші. Дівчинка – алергік, тому щеплення від кору їй не робили. Але до школи адміністрація дитину все одно не пустила. Не варіант з відеоуроками, батьки погодилися. Їм запропонували альтернативу – навчання після загальних занять. Об'яснили тим, що це буде дитина приходити в обговорене з учителем час, і учитель в індивідуальному порядку буде їй об'яснити пройдений матеріал, те, що вони проходили з дітьми в школі. Складніше з дитячими садками. Там жодної альтернативи не пропонують, скаржиться Олена, мама Дарини. Дівчинку не вакцинували за медичними показаннями. Тепер жінка змушена сидіти з дитиною вдома. Я не могу из этого работать. Я мать-одиночка, мне надо работать. У меня нет дедушек и бабушек, у меня родители в Харькове живут. Як довго триватиме така заборона, ніхто не знає. Загалом в Одесі до занять у школах і дитсадках не допустили 3 тисячі дітей. Батьки деяких вже готують колективні позови до суду, а в п'ятницю готові вийти на пікет до мерії. Андрій Анастасов, Ігор Маханошин. Новини телеканал Інтер.